Розповідали про жахи 5 років російської окупації Криму. Колишні політв'язні Кремля Євген Панов та Ахтем Чийгоз у Берліні зустрілися із місцевими політиками, експертами та журналістами. Кажуть, приїхали, щоб донести правду до німецьких партнерів про загрози з боку Росії для всієї Європи. Йшлося і про розвиток подій на Донбасі, і про шляхи деокупації Криму. Заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз каже, зараз активно вивчає українську мову, але готовий вивчити і німецьку, якщо Берлін відмовиться від Північного потоку-2. Основной месседж, чтобы Крым не сходил с повестки дня европейских наших партнеров. Это надо делать часто, а не только привязываясь к датам раз в году. Удалось ли донести? Есть прямые сторонники, и они поддерживают, что нельзя с Россией иметь тесные экономические связи, но и есть те, которые лоббируют откровенно бизнес с Россией. За 5 років анексії Криму окупанти переселили на півострів понад 140 тисяч росіян. Про таке повідомила українська омбудсменка Людмила Денісова. Вона теж бере участь у берлінських зустрічах. Каже, таким чином окупанти змінюють демографічну ситуацію на півострові, заповнюючи його людьми, лояльними до путінського режиму. Нагадала Денісова і про переслідування незгодних з окупацією в Криму. 115 осіб незаконно переслідуються Російською Федерацією за безпідставними та політично мотивованими звинуваченнями. Зокрема, 40 кримських татар перебувають у місцях несвободи на території Російської Федерації. 32 особи утримуються у пенітенціарних установах на тимчасово окупованій території Криму, а 15 осіб, що звільнено від відбування покарань умовно, наразі перебувають за місцем свого проживання на території Кримського півострова.